Лекція 19. Пори року. Рік має чотири пори року. Це весна, літо, осінь, зима. Весна починається у березні. Найкращий весняний місяць це травень. Навесні цвітуть квіти, дерева мають. Зелене листя. На дворі гарна погода, небо ясне, світить сонце, тепло, але не спекотно. Літо починається у червні. Найкращі літні місяці це липень і серпень. Влітку гарна погода, тепло, часто дуже спекотно. Дні довгі, сутеніє дуже пізно. У липні і серпні можна купатися в озері або в річці. Всі люблять літо, тому що влітку у школярів і студентів канікули, а в дорослих відпустка. Ростуть смачні фрукти, а у полі дозріває жито і пшениця. Осінь починається у вересні. Восени листя жовте. Ліси і сади купаються в жовтому і золотому кольорах. Тому говоримо Золота осінь. На дворі приємно, але сонця вже мало, небо сіре, часто йде дощ. На дворі – вже холодно, треба одягатися тепліше. Зима починається у грудні. Зимовий день короткий, вечоріє рано. О 4 або п'ятій годині вже темно. Взимку на дворі мороз. Іде сніг, все стає білим. І земля, і дерева, і стежки у парку. І навіть вулиці у місті. Часом буває ожеледиця. Треба дуже тепло одягатися. Всі вдягають зимові чоботи, тепле пальто або кожух, шапку, теплий шалик і рукавички. Діти люблять зиму. Можна кататися на санках і ліпити снігову бабу. Діалог перший. Який зараз місяць? Травень. Скоро до нас приїдуть бабуся і дідусь. Коли вони приїдуть? У середині червня. Вони житимуть у нас влітку. Чудово. Будемо разом проводити час. А взимку на Різдво і Новий рік поїдемо до них. Діалог другий. Яку пору року ти найбільше любиш? Найбільше люблю весну, коли все навколо починає зеленіти. Я більше люблю літо. Літо це гарна пора року. Але, як для мене, влітку занадто спекотно. Навесні часто буває погана погода. Щойно у травні. Все цвіте. Я не переношу літньої спеки. Я люблю, коли на дворі тепло. Часто в серпні беру відпустку. Діалог Чечі. Ти любиш відпочивати влітку чи взимку? Переважно я йду у відпустку восени або взимку. Я цього року, як завжди, відпочиватиму влітку на морі. Я особливо добре почуваю себе восени. Восени листя золоте, тепло, але не спекотно. Так, золота осінь гарна, коли бабине літо. Але восени часто йде дощ. Тоді? Можна відпочивати взимку? Маєш рацію. Узимку в горах часто буває гарна погода. Діалог ЧВТ. Яка чудова сьогодні погода. Все навколо біле. Так. Це справжня зима настала. Сильно похолоділо. Так повинно бути взимку. Боюсь, що дороги замело. Ти кудись їдеш? Звичайно, їду в гори. Там себе почуваю найкраще Леся Українка Стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, Співала пісню, дзвінку, голосну, То знов таємно тихо шепотіла Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов, те що давно мені співали мрії. Твічення перше. Січень січе, лютий лютує, Березень плаче, квітень квітує. Травень під ноги стеле травицю. Червень збирає сіно в копиці. Липень медовий бджілок чарує, Серпень чудовий булки дарує, Вересень трусить груші в садочку, Жовтень гаптує клену сорочку. Йде листопад застеля килими. Грудень надходить початок зими.